Вирішив піти служити, аби допомогти звільнити усі окуповані території. 19-річний переселенець Олексій Овчинников звернувся до центру рекрутингу української армії, аби йому підшукали вакансію артилериста. Каже, військового досвіду він не має, але прагне вчитися. Чому мені подобається це? Тому що, як кажуть, артилеристи – боги війни. Але ще подобається, як розлітаються російські війська і виходять з нашої території. Після того, як мене тут проінформували, мене направили до військової частини, там, де була співбесіда, яка закінчилась тим, що я підходжу для них. Навчання буде незабаром, десь після 20 квітня, десь місяць-півтора, і потім вже захищати батьківщину. Олексій Овчинников родом з Бердянська. Розповідає, коли рідне місто захопили російські військові, він з родиною ще 2 місяці перебував там. Каже, на власні очі бачив, як окупанти ставилися до цивільних. Коли заїжджали російські війська, вони дуже пугали людей. Ну, дуже пугали, щоб типу, їх боялись. Це був жах, ми сиділи вдома. Просто ну, 2 місяці я ходив до магазину, мене зупиняли, казали, хочеш до нас, йди до нас. Я кажу, що ні, я не хочу. Тоді ми вирішили виїхати. Їхали 2 дні, проїхали 22 блокпости російських військ. Перед останнім блокпостом там були пошкоджені транспортні засоби цивільні. І коли я підійшов до них, там були загиблі люди. Згодом, після виїзду з окупації, Олексій евакуювався за кордон. Каже, пропрацювавши рік в Грузії, вирішив повернутися назад і майже одразу пішов до центру рекрутингу української армії. Я завжди до цього хотів прийти, але спочатку було дуже страшно. Але вже потім я дуже сумував за Україну дуже сильно і вже наважився поїхати назад. Спочатку я буду, у мене посада старший номер обслуги. Це носити снаряди, заряджати, там, а потім вже буду підніматись по кваліфікації. Якщо навіть було б складно, ну буде складно, ну я буду далі навчатись. Нагадаємо, цьогоріч, 19 березня, у Запоріжжі відкрили 2-й в Україні центр рекрутингу української армії. За цей час, аби дізнатися інформацію про вакансії у війську, до нього звернулося 692 людини, каже головна спеціалістка відділу рекрутингу Олеся. На цей час у нас вже 80 анкет, з них 19 жінок і 61 людина – це чоловіки. Ми з ними в роботі, ми їх опрацьовуємо, підшукуємо для них актуальні військові частини і вакансії, які їм підходять, згідно освіти. Потреба, звісно, і у водіях, і у механіках, і потреба є і в медицині, і фінансисти потребують, військові частини, і кухарі навіть. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.